У Київському військовому шпиталі розповіли про стан визволених заручників. До них доправили 24 військовослужбовців, що перебували в полоні в Ордло. 18 пацієнтів було госпіталізовано в терапевтичний стаціонар і 6 пацієнтів госпіталізовано в хірургічний стаціонар. На наше щастя, загальний стан всіх пацієнтів, які прибули на обстеження та госпіталізацію в військово-медичний центр, задовільний. Зараз проводиться планове обстеження повноцінне, це загальні аналізи крові, сечі, розгорнуті біохімічні аналізи, ультразвукові дослідження черевної порожнини, рентгенологічне дослідження, включає магнітно-резонансну томографію та комп'ютерну томографію. Загальний стан визволених медики оцінюють як стабільний і наголошують, принаймні стабільний, як на те, що вони перенесли. Своїх пацієнтів обіцяють відпустити святкувати Новий рік додому, але потім очікують назад. У всіх у них стан ейфорії. Це може продовжуватись 3-5, до 10 днів. Потім буде в будь-якому разі спад і розуміння того, що з ними відбувалося і які могли бути наслідки. Жоден з пацієнтів не потребує оперативного лікування в теперішній час. Я думаю, що на протязі 1-2 діб буде проведено поглиблене обстеження пацієнтів, і ми відпустимо їх на свята додому, до рідних, а після спілкування з рідними вони вже повернуться до нас для проходження реабілітації та, якщо це буде необхідно, хірургічного лікування. Усі колишні заручники пройдуть поглиблене медичне обстеження, лікування та реабілітацію. Військові медики говорять, що до цього обміну вони готувалися з серпня. Зокрема, вивчали досвід інших країн. Значну роботу було проведено з фахівцями Сполучених Штатів. І на цей момент ми якраз вийшли з підготовленими фахівцями і була спільна робота всього сектору безпеки і оборони України. Робота скоординована на сьогоднішній день. Нам досить успішно вдалося попрацювати перед звільненням заручників з представниками сімей військовослужбовців. На сьогоднішній день практично є взаємодія практично з усіма сім'ями, а також і зараз є взаємодія з військовослужбовцями. Наразі і за визволеними полоненими, і за їхніми родинами закріплений психологічний супровід. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.